Тут вітати, дуже за вами скучила. В нас була невеличка перерва у наших заняттях, тому сьогодні ми будемо малювати. В мене для вас таке цікаве завдання. Я особисто для себе знайшла такий собі ще один напрямок для такого джерела натхнення для себе, і я б дуже хотіла з вами сьогодні поділитися і трошки з вами попрацювати над цим, помалювати разом. Ось, але передовсім мені дуже-дуже цікаво, як у вас справи, що ви хотіли бачити на наших заняттях, чи ви сумували за якимось конкретними речима саме з моди та стилю. Ось. І взагалі будь-що інше. Так, Ліно, давай ти будеш перша в тебе підняти ручка. Змінилася у вас обстановка. Де ви зараз? Так, я переїхала, і тому це часткова причина, чому в нас була невеличка перерва, бо я перевозила купку речей і, на жаль, не могла ще бути присутньою із вами. А як же собачка? Собака зі мною, все добре. Він Все, переїхав зі значить, все мною, тому добре. він буде продовжувати охороняти наші заняття від усіх непроханих гостей, так. І поки взагалі не було занять, я встигла багато чого намалювати. Найперше, Показуй. Супер. Про що цей малюнок? Про кого він? дівчина на облачках. Чудово, Маринка. дуже гарні кольори. Ти це акварельно малювала правильно і Так. маркерами? Супер. Акварелі. Олівці і все. І Чудово. чорна ручка. І ще другий. Ось. Ой, супер. Клас. Дуже гарно. Це те ж саме олівці, чорна ручка і акварель. На цьому поки що Супер. все. Але чудово, вони такі вже, вони дуже деталізовані, як ти любиш, але також Звичайно. вони вже, бачиш, вони дуже-дуже об'ємні, дуже багато деталей, ти вже і в фон полізла. Супер, чудово, мені дуже-дуже подобається. Дякую тобі велике, що ти поділилася з нами. Валюша, привіт. Як твої справи? Добрий день, в мене все чудово. Супер. Чи ти встигла щось накреативити, щось намалювати, створити за той час, поки ми не бачились? Мене були ідеї, але я не могла їх намалювати. Я тебе зрозуміла. Тобі було складно їх якось намалювати через якісь певні проблеми з матеріалами, чи чому тобі було складно це зробити? Бо у мене не було часу, у мене з'явилася школа і гуртки, і тепер у мене час лише вночі. Так, у мене так само, я чудово розумію. Тобто в мене тепер є дуже-дуже маленький скетчбук, який я можу помістити в будь-яку свою сумку, і тоді в мене іноді час від часу є 5 хвилин на помалювати. Ось, так, чудово, але це супер те, що є ідеї, є натхнення, це чудово. Так, чи є ще хтось, хто хоче з нами трошечки поговорити? Богдан, Нестор, привіт! Чи ти можеш включити камеру, будь ласка? Я Софійка. Привіт, так, в тебе трошечки інший нік, то окей, Софія. Я дуже рада тебе бачити тут або чути поки що. Дуже сподіваюся тебе побачити. Мені Чи 5 років. Супер. Чи ти можеш включити в себе камеру, щоб ми тебе могли також побачити, бо ми тебе тільки чуємо? Ні, добре, окей, але я дуже рада, що ти тут з нами. Так, добренько. Таня, чи ти хочеш привітатися, розповісти, як твої справи? Привіт. Мене звуть Женя. Так, окей, добренько, давайте будемо запам'ятовувати ваше ім'я. Мені дуже приємно з тобою познайомитись. Що тобі подобається в моді найбільше? Чому Я, ти вирішила чесно, сьогодні навіть не прийти? знаю. Окей.
Чи ти знаєш, які кольори, наприклад, тобі подобаються? Ну, мені подобається колір найбільше жовто-блакитний. Супер, чудово, дякую тобі. Так, Ілона або Богдан, чи ви хочете дуже швиденько привітатися, і ми почнемо наше заняття? Так, Богдане, я тепер тебе бачу. Привіт. Привіт. Супер, як твої справи? Добре. Чи ти готов... Чи ви всі готові сьогодні малювати? Так, я найбільше люблю із мистецтва, я люблю малювати. Супер, чудово. Так, добренько. Тоді давайте починати. Для тих, хто новенький, ви можете на протязі цілого заняття задавати мені купу питань. Піднімайте свої, будь ласка, ручки. Зараз я б дуже хотіла попросити адміністраторів, щоб мене зробили теж адміном, і тоді я зможу поділитися фотографіями, які вам сьогодні приготувала. Сьогодні в мене для вас таке цікавеньке завдання. Я маю дві Все різні, вже дуже-дуже різні зробив. теми. Це все, да, можна. Дякую. Тому ми почнемо з одного такого собі всесвіту, і потім перейдемо в інший. Сьогодні перший, на який я б хотіла для деяких з вас нагадати, для когось це новеньке, є мода, вона ще також ділиться по, наприклад, десятиріччям, по різним рокам, в який момент це відбувалося. Тут я приготувала декілька прикладів моди, яка була в 1950-х роках, що 70 років тому. Це той час, коли почали люди створювати щось, що ми називаємо кутюр, що вважається високою модою. І ось тут я хочу, щоб ви звернули увагу на геометричні форми. І обрала якусь з усіх цих фотографій, яку вам зараз покажу, яка вам найбільше подобається. Ось перша, яку ми маємо. На той час фотографії ще були чорно-білими, але сьогодні нам це дуже допоможе, бо наше завданнячко сьогодні, ми швиденько намалюємо загальні форми одягу, що ми бачимо. А потім я покажу вам інший простір, і нам треба буде використати другий простір і змішати його з першим. Тому сьогодні ми зробимо такий цікавий мікс з двох дуже-дуже різних видів мистецтва. Ось. Отож, бо це фотографії, ось які я вам сьогодні підготувала. Вони дуже-дуже різні, але що в них цікаво, що вони мають такі дуже яскраво виражені геометричні форми в силуетах, наприклад. Ось. Тому я почну з цієї фотографії, я її виведу на головний екран і зможу паралельно з вами малювати. Добре? Ось. Ви можете їх змінювати, можете робити по-іншому, будь ласка. Але зараз, що нам треба зробити? Це дуже-дуже, це в неї голова, це в неї рукавички, там, наприклад, що в неї плаття такої форми. Не замальовуйте повністю. І особливо всередині взагалі нічого не чіпайте. З тої причини, що потім ми будемо робити ваші особисті собі принти або візерунки всередині цієї моделі. Тому це вам як приклад. Можете змінювати, додавати, змінювати капелюшки або спідниці, або всі плаття. Ось. Але давайте почнемо з однієї моделі, просто щоб ми разом зрозуміли, яка така собі техніка сьогоднішнього нашого заняття. Так. Тому підготуйте, будь ласка, папірчик і прості олівці. Ми почнемо з них, а потім будемо додавати дуже гарні візерунки з дуже яскравими кольорами. Добре? Так. Супер. Так. Тому дуже уважно подивіться, будь ласка, на фотографію, яку ми зараз маємо. Якщо вам дуже подобається одна з моделей, можете зразу з неї починати. Я ось думаю, що, напевно, мені дуже подобається біле плаття з трояндами в правому верхньому куточку. Я його й оберу.
Так. Зазвичай усі наші малюнки з вами ми починаємо з лінії симетрії. Лінія симетрії це така собі уявна лінія, яка йде посередині нашої моделі. Зараз я її трошки рівніше намалюю. Ось. Тобто це така основа, відносно якої ми далі будемо малювати. І ось тут, наприклад, десь приблизно я хочу відмітити, де буде моя модель. Зазвичай ми ділимо на 9 частинок, і одна частинка потім це буде якраз наша голова, точніше нашої моделі. І відносно того ми можемо вибудовувати повністю пропорції, але сьогодні я пропоную, давайте ми трошки більш розслаблено цим помалюємо, тому можемо сьогодні без пропорцій. Тому, наприклад, я маю лінію симетрії, я хочу почати з голови, плечей. Я хочу, щоб руки в цій моделі вони були в кармані. Мені дуже подобається, що це плаття має кармани. І ось так потрошечку я починаю вибудовувати силует цього плаття. Цей силует називається пісочний годинник, в тому плані, що в нас йде, ми бачимо широкі плечі, звуження до талії і потім дуже широка спідниця. Ось цей контраст називається і пісочним годинником. Ось. І ось тут я малюю дуже-дуже пишну спідницю. Так, і ось тут десь буде розріз невеличкий. Вона вся не влізає на моєму аркушу, спеціально так зробила, бо мій аркуш розташований горизонтально, і так само відбувається на фотографії. Ви можете малювати повністю модель і домалювати її дуже цікаве взуття, наприклад. Ось. Так. Хто до мене говорить? Бо я вас, дивіться, поки в мене демонстрація екрану, я вас не бачу. У мене такий маленький екранчик. Ось, де я вас дуже гарно всіх чую, але не бачу. Тому в кінці, коли я до вас повернуся, ми зможемо всі разом подивитися ваші роботи. А поки ви можете до мене говорити, якщо у вас є якісь Добре, питання. але начебто ніхто. Окей, дякую, Ліна. Так. І ось тут ось дуже-дуже загально намагаюся спіймати силует цієї моделі. Тобто в мене її плечі, в мене руки в карманах, талія і дуже пишна спідниця. Так, ось тут в неї вже є дуже великі, гарні, пишні квіти. Я поки їх тільки-тільки намічу, бо потім я вам покажу, що ж ми будемо робити далі з цим. Так, і ось тут її руки ховаються в кармани, і тому я їх трошечки тут витираю. І ось тут я просто трошечки домалюю волосся, аби було зрозуміло глядачеві, що воно зібране назад. І потім, якщо в нас залишиться час, я потім ще повернуся до саме її обличчя. Але сьогодні я хочу, щоб ви дивилися на загальні форми, загальні лінії. Ми зробимо зараз дуже гарні орнаменти. І потім вже, якщо у вас буде сили, бажання і натхнення, можемо перейти в деталі. Ось. Тому це те, що вийшло в мене. Я зараз повернусь до вас, поверну фотографію, але ті, хто вже не малювали, ви можете показати, що у вас вже вийшло. Добре? І якщо у вас є якісь питання, труднощі, будь ласка, мені кажіть про це. Ось наша фотографія. Коли ви готові, будь ласка, поставте пальчики вгору, щоб я розуміла, чи ми можемо рухатись до наступної частинки, чи нам ще треба трошечки часу почекати всіх тут.
Так, Валюше показуєш пальчик вгору. Ти вже намалювала? Чи Я ще хочеш ні. показати? Я не Добре, полювала. Богданчику, малюй. Хочеш показати нам? Так. Давай. Супер. Чудово. Дуже гарно. Ти дуже гарно спіймала пропорції. І дуже-дуже швидко. Чудово. Так, дякую тобі. Чи хтось з вас може пригадати? Був один дуже цікавий дизайнер, який приніс ось цей солод-пісочний годинник, про який я вам розповідала. Він зробив його дуже-дуже популярним. Певний Діор. час, і це було якраз так, це був Крістіан Діор, і це якраз в правому верхньому кутку, це його плаття, знизу воно підписано англійською. Ось, і це 1951 рік. Коли це плаття було створено. Також на цій фотографії є дуже багато інших дизайнерів, а саме кутюр'є. Чому відрізняється кутюр від загальної моди? Це тим, що у версії кутюр більшість роботи люди виконують вручну з голкою і з ниткою руками. Ось, що займає дуже-дуже багато часу. Дуже багато людей, і це вважається такою дуже серйозною кропіткою працею. Ось також є, наприклад, відомий бренд Бальман, також є Баленсіага. І вони всі приблизно пішли в один і той самий час. Ось також є дизайнер, про якого ми з вами не дуже багато говорили, Жак Юфас. Ось, і вони всі приблизно одночасно, і це ще також називається золота. Доба моди, яка тривала з 1950-х років і десь, хочеться сказати, 60-х. Так, чи у всіх все виходить? Чи треба ще час? Чи ми рухаємося до наступного кроку? Ліна, пальчик вгору, бачиш, значить, вже готове. Супер. Так, Богдан, чи тобі треба ще час? Ні? Чи так? Треба. Окей, добренько. Так, Женя, Ілона, чи вам треба ще час? Чи ви вже домалювали? Мені ще треба час. Окей, супер. Так, добренько. Так, окей, поки в нас є час, то в мене є час позадавати вам не дуже зручні питання. Що б ви хотіли побачити на наступному занятті? Про що б ви взагалі хотіли почути, поговорити? Що вам цікаво? Можливо, якісь ваші побажання змінилися за той час, поки ми не бачились? Тому Валюша і Ліна, я знаю, що ви закінчили, тож у вас є час зі мною побалакати. Тож давайте. Ліно, ти була перша, кажи. Ну, якось там є тиждень моди у Франції. І що ти хочеш? Щоб ми подивилися на тиждень моди у Франції, щось намалювали. Окей, добре. Дякую, Валюша. Ви щось там придумаєте. Обов'язково.
Я хочу, щоб ми намалювали якусь новорічну моду, святкову моду і намалювали якесь найдорожче плаття у всій історії моди. Добре, окей. Є дуже цікавий захід, він відбувається раз на рік, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Він називається Met Gala. Ми якось окремо з вами про нього говорили, мені здається, минулої весни, скоріше за все. Ось, і це такий захід, в якому збирається дуже багато відомих людей в дуже дорогих-дорогих костюмах. І це таке, воно так, знаєте, як нібито показати, до чого ми зараз прийшли. І тобто це воно все дуже-дуже яскраво, дуже багато. І в якійсь мірі ми можемо таким чином відслідкувати, куди йде наша мода загалом. Ось, тому ми можемо трошки подивитися туди, трошки зазирнути у французькі тижні моди. Ось, добре. Так. Ну що ж, давайте рухатись. Зараз я покажу вам другу частинку, і ми можемо повернутися до першої, кому ще треба трошечки більше часу. Добре? Окей. Так. Чудово. Добренько. Тоді. Відносно нещодавно, напевно, пару тижнів тому, я почала збирати фотографії із традиційною вишивкою українською. І зараз вона замотажиться. Ось. Тобто, зазвичай тут зображується, воно називається дерево роду. Це виконується спеціальною технікою. Зазвичай присутні тут у нас червоні кольори. Червоний, чорний і білий, як полотно. Це дуже-дуже традиційно, але також ви можете використовувати зовсім інші кольори. Ось. Але основне, давайте зараз подивимося всі разом. Мені дуже цікаво почути вашу думку, що ви бачите на цих фотографіях, що вишито на цих рушниках, яку, можливо, історію вони нам кажуть. Квіти, тварини, Так. рослини. Окей, супер. Яких тваринок? Вишиванки. Так. Окей. Ось ці такі квіткові орнаменти. Вони дуже-дуже гарні. Дуже гарні. І ось, наприклад, це можна вважати фешн-ілюстрацією також. Де цей орнамент було використано на елементі, як елемент сорочки, але також і на фоні. І ми бачимо ось ці графічні, дуже яскраво виражені орнаменти, але вони були взяті з цих рушників. Тому що я дуже хочу, щоб сьогодні ми всі разом спробували, це аби ви дуже-дуже уважно подивилися на ці орнаменти, і використали їх у своїх ескізах, які ми почали з вами на цьому занятті. Тобто ви можете повністю заповнити простір ось таким чином, ви можете зробити фон, як тут, завдяки цим орнаментам, ви можете зробити принт на самому платі, наприклад, таким чином. Вибір за вами, обирайте будь-які кольори, будь-які матеріали. Але ось тут я хочу, щоб сьогодні ви дуже спробували поєднати ці два світи, традиційної вишивки і кутюру, який був створений 70 років тому. Вони дуже-дуже різні, але мені дуже цікаво, як вони зможуть зіграти разом. Добре? Так, мені здається, тиша означає так. Звичайно. Окей. Ось. Тому. От що ми зробимо. Декілька фотографій. Я їх зараз вам поставлю у конференції, ви зможете їх бачити. Час від часу я буду їх гортати. Окей? Я буду малювати окремо, ви не будете бачити, що малюю я, і я не бачу, що малюєте ви. 5-7 хвилиночок ми малюємо.
дуже-дуже загально малюйте ці орнаменти. Не робіть дуже мілкі і деталізовані. На початку почніть з великого, а потім ідіть до малого. Ось. Добренько. І коли ви вже готові, будь ласка, кажіть нам про це, і ми з радістю усі подивимось і насолодимося цією красою. Так. Тому зараз 2 хвилинки. Я відкриваю фотографії нам. І ми спробуємо наш такий собі сьогоднішній експеримент. Так, ось. Перше, ви можете змінювати, додавати щось, вибір за вами. Головне, намагайтеся ось поєднати ось ці дві дуже-дуже різні історії. Так, давайте ось цю, наприклад, фотографію вам поки для натхнення.
Я вже закінчила. Супер, якраз хотіла показати, що в мене вийшло. Так, Ліно, тоді ти була перша. Будь ласка, тобі слово. Тут навіть одні емоції. Немає слів, одні емоції. Але це дуже-дуже ніжно, дуже гарно. Звичайно. Супер. Так. Добре, тоді зараз одну секундочку, я вам покажу, що в мене поки що вийшло. Мені особливо сподобався саме один рушник, його кольори. Так, ось. Тому я хотіла так, нібито цей орнамент, він переходить від великих квітів. Було б в мене трошечки більше часу, більший аркуш мій, я б дуже хотіла додати трошечки орнаментів, додати більше деталей, намалювати цих чудових півників. Ось. Але кольори, вони прекрасні, мені здається. Ось. Тому це те, що в мене вийшло. І якщо ви вже домалювали, то, будь ласка, діліться вашими роботами. Так, Валюша. Мені сподобався один орнамент, я його намалювала. Супер. Чудово. Які кольори ти б хотіла обрати? Коли б ти його розмалювала? Жовтий, зелений, червоний. Окей, добре. Мені дуже-дуже цікаво, як воно вийде в кольорі. Буде супер. Так, чи є ще хтось, хто хотів би поділитися, що в них вийшло? Запис. Да. Так, у нас була коротенька пауза. Але... Богдане, чи в тебе вийшло вже закінчити, чи тобі треба трошки більше часу? Супер! Чудово! Розкажи нам, будь ласка, який саме рушник ти обрав і чому саме той? Я своє намалював, я свій Це орнамент. прекрасно! Чудово! Які б кольори ти обрав, коли ти його будеш розмальовувати? Ну, не знаю, яскраві. Супер. Як червоний, рожевий або фіолетовий. Супер, вони і втрьох будуть дуже гарно виглядати. Чудово. Так, добренько. Я забуваю імена, дівчинка під ніком Таня. Пробач, я забула твоє ім'я. Якщо ти мені можеш його нагадати, я буду дуже-дуже вдячна. Женечка, Женечка, зараз її. Дякую. Так. Так. Добре. Женя, чи в тебе вже вийшло щось намалювати, чи тобі треба трошки більше часу? Я не вснув. Чуть-чуть більше часу ще потрібно. Окей, добренько. Тоді показую, коли будеш готова. Так, Богдане, ти хочеш щось сказати? Ще забув показати, що я ось то намалював. Ось. Супер, чудово. Мені дуже подобається, що в тебе такі, в тебе дуже різні лінії. Десь вони гострі, десь ми бачимо ці от круглі. Мені дуже подобаються руки. Супер, чудово. Ти великий-великий молодець, дякую тобі. Так, дівчатка, які вже закінчили, аби вам було чимось, аби чимось зайнятися, я також надішлю у телеграм-групу усі фотографії, які я сьогодні вам показувала. І можу зараз відкрити ще пару з першого етапу, і ви зможете намалювати ще одне плаття, наприклад, якщо хочете. Так? Окей. Що ви думаєте з приводу цього? Так, Ліні подобається. Валюша, так? Окей, супер. Не сподобається. Чудово. Так. І тоді, поки в мене поки що в нас є ще 10 хвилиночок. Ось, тому.
завершити те, що ви вже почали, або можете малювати ще щось. І, наприклад, ось цю модель я зараз дуже швиденько хочу замалювати. Ось. Добренько, ось що в мене вийшло. Тому, наприклад, ось тут я б навпаки хотіла би, якщо б я робила додатковий ще орнамент, я б його хотіла зробити на фоні, аби в мене був сильний контраст, і навпаки воно підкреслювало геометричні форми цього силуету. Так, Ліно, ти хотіла щось показати? Майже показала. Супер. Чудово. Так, красиво. Так, супер. Окей, тоді, чи всі згодні, аби на наступному занятті ми з вами трошечки поговорили за французькі тижні моди? Ми трошечки подивимось різні бренди і трошки, напевно, помалюємо, аби було всім цікаво. Так?
Окей, Валюша, в тебе піднята ручка, кажи. Я показати хотіла. Давай. Супер. Дуже гарно. Чудово. Так, чи можу я з вами сьогодні домовитись, що я вам надсилаю всі фотографії, які я використала сьогодні, а ви надсилаєте нам свої роботи? Добре? Угу, супер. Може, що всі згодні. Так, добренько. Тому, в принципі, це все, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити, вам сьогодні показати. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Ось. Якщо ні, то тоді я вас побачу вже наступного тижня. Ну, схоже, що всім все ясно. Ну Так. що ж, дякую вам, пані Стело. І дякую всім, хто приєднався. Ага, ну давай ще, бо в нас тут вже наступний спікер. Кажи. Богданчику, ми тебе чуємо. Я хочу показати ще на мою вашу. Супер, чудово. Надсилай, будь ласка, нам в групу, і ми тоді ще краще зможемо роздивитися твою роботу. Женя, чи ти хочеш швиденько показати зараз, чи ти вже потім надішлеш? Потім покажу. Добренько, окей. Тоді дякую кожному і кожній з вас, хто був сьогодні з нами. Ви дуже гарно попрацювали, дуже рада вас бачити, дуже з вами скучила. Ось, і я побачу вас наступного тижня. Добренько. Так. Все, дякую всім. Дякую вам, пані Стело, що сьогодні провели такий чудовий урок. Ось, ну і що ж, Дякую всім до вам. наступного тижня. Так? До побачення. До зустрічі. Дякую за заняття. Пока-пока. Дякую вам також. Пока-пока. До побачення.